Ну ця красунечка, я її обожнюю. Їй треба, звісно, форму придати, оце лишнє все пообрізати, але я її обожнюю. Це Тамарікс, він такий класний, він просто, ви подивіться на це дерево. Це просто супер якийсь. Це, мабуть, цей Тамарікс треба десь пересадити ще к нам біля двору. Ну класно. Тільки треба просто обрізати ветки, щоб воно так не розросталося, але ж воно суперовське. Воно і тіньочок такий класний дає, і взагалі. І взагалі, тут перець, теж в портулаці, ну портулак, слава Богу, портулак, він, у нього корінечка невеликий, воно не мішає перцю, ну бачите, як гарно в портулаці перець росте, перець такий ось прямо, якщо взяти, то в ладошку буде, великий, гарний, це вже моя розсада, бачите, це вже моя розсада, десь класний, а десь воно ніякий, ну все таке, ось, це ще кустик захворів. Бачите, хворіє він щось хворіє. Щось його жере, блін, 100%. Чи 100%. Ось. Бо той класний, цей не класний. Ой, моментом в море бур'янець пішов. Бо що, дощ пройшов, все, бур'янець пішов. Так, ну, бур'янце, зато все хорошо. Я ж говорю, оцей бур'ян треба видирати обов'язково. Він гадкий, він дуже гадкий. Оцей. Коріння в нього такі пушисті. Ось, портулак, нічого страшного, він стоїть такий собі, нікому не заважає, хай буде. Там у мене теж пуста частка, то теж треба висипати її, і все. Ось, з полуницею щось треба робити, бо цей бур'ян у мене, боже, ліда, боже. Коротше, поки тут щось робила, то там щось все, ну нічого. Нічого, все добре. Це вже теж, бачите, оці квіти подквітали, то я їх буду просто зламувати, я не буду їх убирати. У мене тут ще й перець, оказується, є. То теж на розсаду висаджувала то, що лишній був, і він ще в мене є. А ці квіти легко, бачите, так раз. Оці тільки буду убирати і все. А палки залишаться, щоб корнівіщем не поранити корнівіща всього остального. І все. Ну так пороблю і до побачення. Це в мене тут теж саме зроблю. Ось, бо там цибульки в мене ростуть. І все. Ну, я вам скажу, що оці зарослі, вони дуже-дуже спасли кукурузку в мене. І дуже спасли в мене огірочки. Бо завдяки оцим зарослям воно класно пішло. Бо якщо б не вони, то в мене все посохло, як у багатьох людей. Ну, бачите, як у кукуруза стоїть? Суха-суха. У мене ще зелененька, бачите, як? І ще добре, я ще з нею збираю, ми ще щось там куштуємо. Ось тут у мене, звісно, оце не добре, бо ця квітка забиває мені зовсім цю красюнечку. Красюнечку і там красюнечку забиває. Ладно, розберуся. Часу нема, зовсім часу нема. Воно ж так, поки поїхав туди, поки поїхав сюди. Ой, вибачаюся. Поки везде поїхав, то і все. Лапушок, кажуть, не обіжайся, я ж не со зла написала про лапух. Та наоборот, чого, прикольно. Ми написали, я одразу згадала дитячі такі діла, як ми щось робили. Клас. Так, хто там мені написали, що в мене платячка не по моєму віку. Знаєте що, ідіть гуляйте. Платячка по моєму віку. Я себе не відчуваю якоюсь старою бабкою чи ще комусь, щоб не вдягати платічко. Написали мені, що платічка не по моєму віку. Які платічка? Ну, ті, що ти попривозила. Гайди жопи. О, правильно, у Даші на все один відповідь. От я не хотіла таке казати. Ні, ну якщо щось не подобається, не смотрите. Не смотрите, я себе відчуваю в цих платічках дуже-дуже гарно. А те, що мені там 40 чи скільки там... А що в 40 треба якісь, що, плахту якусь одягати? Ну, мабуть, думають, що так. Якусь бабську, ету. Ну, якщо вони так носять, це ж не означає, що всі повинні так носити. Ну, тож. Я ще раз вам кажу, я відчуваю в них себе дуже-дуже зручно. А це саме головне. Ось. Тому відповідь всім понятен і вероятен. Я не можу такого сказати, зато Даша може спокійно взяти і сказати, як вона думає. Так що так. Ось.
А мені подобається. Мені дуже подобаються ці всі платічка. Мені дуже подобається в них ходити і взагалі себе відчувати в них. Ой, ой, сказала, що дуже короткі. Короткі? Да. Що в мене? Там щось висить чи щось по того платічку? Чого це вони в мене короткі? Нормальні вони в мене. Не по моєму возрасту. Я що, шорти напялила, блін, якісь дуже короткі? Ти напялила шорти. Яка різниця? В смислі не по возрасту? Угу. Отож. 45 до 50 такую. Угу. За границей вообще ніхто на це не дивиться. Мам, каждый судит этот свои колокольни. Ну да. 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 Я ж кажу, що я у себе в зеркало побачила, мені подобається. Просто, може, це головне. Чоловіка, который ты написал какие-то свои комплексы. Может быть. И он не может себе позволить такое одеть. Может быть. И поэтому думает, что и никто не может себе позволять такое одеть. Угу. Если у тебя нет никаких комплексов, если ты себя чувствуешь прекрасно. Не говори. Что ты должна вот это вот. У мене тільки один комплекс, що я трішки розповніла, і в мене цицьки випадають. Звідусіль випадають. Оце в мене один комплекс. А все остальне абсолютно ні. Так що так. Ти радуйся, у кого-то взагалі нічого нету. Ну, знаєш, я ж тебе говорю, що мені забагато. Хай би трошечки на жопу дав, дали. А то, походу, коли роздавали жопу, то я десь відволіклась. Ти ще стояла в очереді за сіськами. То мені сказали, що опи не достали, значить я два рази сіськи. Ой, кошмар какой-то. Що у нас, ребята, під цим фонариком. Класно так готуємо, бо світло відімкнули. Правда, воно оце волнами йде. Бачиш? Бачиш? Ага, от фонарика йде так. Даша марінує кабачки. Десь видивилась рецептик, та й марінує кабачки. А тут шкваримо маленьку картопельку. Все, да? Так, да, так, да, все витягнуло. Вкуснячу, валійки. Буде класно. Короче, а я обрізаю рози. Наконец-то я до них добралася, блін. Це кошмар. Вже собі всі руки поколола. Це в хату занести, це собаче. Ой, треба їм забирати підстілку. Ось, бачите? Ой, там нікого нема, чого ти орєш? То ж Йошик. Ти, блін. Тоже всім поробили вчора процедури. Цим таблетки дали, тим понакапували все. І від глістов, і від блох, і від кліщів, і від всього подряд. То таке. Ось, бачите? Роблю, ніяк не дороблю. Пасмурно, класно, дощика нема. А так дощика хочеться. Так, все, ребятки, обід. Сідаємо. Снідаємо ми снідати. Точніше, навіть не обід, або вже вечір, вже часа 4-5. Ось так, у нас, дивіться, що є. У нас є все. Оба, картопелька така. Клас. Салатик мій любимий, помидори і цибуля. Так, це у нас кабачки з помідоркою. О, даже пожарить. Це у нас м'ясо з овощами. Подожди, не знімай, кричить. Огірки. Щас щось ще. Щас щось ще буде. Знаєш, що це за огурці? Такі а ще, як же бісельодочки. Вот вона какая. Только, походу, маловато лука. Где маловато, нормально. А це Даша делала кабачки, огірочки, кабачочки, да? В цьому. З інтернету, да, взяла? Да. Це типа 5 минутка. Чеснок з 5, типа. Да, якщо огурець, а вкус кабачка. Наоборот. Не, вообще маринованный получается кабачок и огірочок в пакеті, типа. Ну, не знаю, зараз. Не, трошки спробую. Дальше, якщо б постояла, то було б ще краще. А так нормально. А мені подобається. Так от я як взяла, не пересолила. Не, малосольне, ти що? І він за картопелька, ну це просто... Вона вже стоїла. Клас. Нормально. Нормально. Всім приємно. То смакує з нами. Ребятки, ви зараз обалдієте. Не у череп на цьому. Охренеть. На голові ти бачив? Да, у нього на голові череп. Це мотильок.
Оце Дашка казала, що щось таке велике було, і вона його не могла вигнати. От це да! Щоб ви розуміли, дивіться моя ладонь. Мотильок. Обично вони, ну, таких я бачу, ну такий мотильок. А це дивіться, якийсь деревенний. Просто громадний мотильок. Ти бачиш у нього, який малюнок. Ні, ну малюнок страшний, звісно, да. Ого, ну зфоткати чи приблизити. Вам приблизити. Так, спасіння. Пищить на тебе, ні? Пищить, да. Ой, ой, манюнечко. Зараз ми тебе на вулицю винесемо. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Крилишки, крилишки, акуратно. Крилишки і вусики. А ну-ка покажи. Ну страшно, кошмар, звісно. Та що, не страшно. Хабра така. Зараз ми, кажуть, що таких штучок занесли в червону книгу. Ну красивий, боже. І черепа вже й немає, слушай. Чого це нема, ось у череп. Ось ти що гониш. Морда якась цього, пришельця. Оце вони такі пришельці. Ну, смотри, як блістить. Боже, какой блістить. Піди його посади десь на цей, на щось. Скоренько. Манянечко. Це ж воно попало сюди до нас якось. Так, да, як воно залетіло. Ну, манянечко, не манянечко, він огромний. Він огромний. Іди і неси його, посади десь на кущик, десь повище. Щоб його ніхто не з'їв. Давай, давай. Понесли. Бігом, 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 бігом. Може на дерево його посадити? На грушу, на грушу. Ні, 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 там мокро, мокро. Ні, на грушу, на наверх. На сухое. Наверх на грушу. Та ні, мам, ну що там йому робити? Ну, здрасте. Кудись на сухеньке йому треба. Може його отут усе під навіс посадити, хай живе собі, що робити? Так він опять залетить домой. Так. Да. Усе на грушу. А, на груші там ці всякі. Давай сади отуди, під кришу. Вдруг дощ щоб піде. Щоб він запутався в паутині. Та чого це він запутається? Що ж він дурний? Сади його десь тут, а? Можеш на солому взагалі посадити. Він йде? Ні? Ні. Не хоче? Держиться так. Крепко держиться за руку? Так. Да. Не хоче дивитися. Ой, блін. Ну, давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Спадні з його потокні. Давай, давай, давай. Ну, давай, давай. О, диви, рожки висовує. Ой, у нього блищать рожка, да. Давай, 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 давай. Ну, цепляйся. Не хоче, скажи, мені так добре. На руках сидіть. Ну, цепляйся. Давай, давай. Оп, о, єсть. Все. Хай сидить. Ну, може, ще поживе трохи. Кажуть, що вони в червону книгу занесені. Ну, кажуть. Ну, Стас сказав. Ну, може так воно і є. Не знаю. Ми його посадили тут, а, ну, на всякий случай. Вони безпечні для людей. Ми почитали, коротше. Це називається мертва голова. Ось. Але вони пасльонові люблять. Взагалі питаються пильцою. Оце таким. Вони, ну, живуть в теплих странах. Такі товариші. Як воно оце до нас? У нас, я ж кажу, я ніколи не бачила в нас іволги. Це в нас іволга, вона така ярка-ярка жовта з чорними крильцями, ну таке окаймення чорне. Ось. Плюс оця штука. Ну, коротше, дуже багато чого в нас. Да, не викидуй, хай буде. Я тільки увиділа, мама. Не трош його, я в нього щось посаджу. Не трош його. Все. Тікай. Викинули плафони, вже все викинули, все побилося, нас посадили плафони. Не трош, хай воно буде, все. Не надо. Ми в гаражі прибираємося, і воно куча банок понаходили. Ось. Дивіться, собачі срання. Тут так гарно, все попаливали сьогодні, так класно. Ці фонарики такі класні. І ще в нас дощик пройшов маленький, я ще намочилася. Ну воно пустилося швидко, а потім скінчилося. Ну все, ну що воно, не видно ніфіга. Це на розпалку. Угу. Оце на просто коробочки. Все, да. Чисто. О, хто це? А, це Коля. А куди ти пішов? Магазин. А. Ну, коротше, тут поубираємося, щоб сюди загнати машину, поки Колі не буде, щоб я за неї не переживала, вона буде стоїти в гаражі. Все. Все вирішили. Сральню ми вже усе... Киця, Даша. Киця, Даша убрала.
повністю. Каже, тут квіти посадити, але ж... Я би сьогодні чорнобривці посадила, у мене нема розсади чорнобривці. Зачем, мамо? Там безхозні, у тебе цвіти ростуть, нікому не потрібно. Вони стоять ззаду, їх ніхто їх не бачить. Їх цей, Даша, вони не годяться сюди. Почему? Отут усе вкопати буде як заборчик. Ага. Ну, коротше, все чистенько, все класненько. Все. Только оце, звісно, зараза. А, треба ці сливи завтра зібрати. Оце тут. І тітя Таня каже, щоб сюди зайти і можна цю сливу зібрати. На Тхімалі? Не можна на Тхімалі, можна просто її закатати, можна, ну, що угодно. Хоч і джем зробити. Оце треба вже побрізати. Ні, ці пускають трошечки. Невеличкі, невеличкі. Ну, бачиш, які стрілочки. Хости. Сиками. Вон, видишь, что я говорю, вот их куча, у тех. Кого? Там, где была клубника. Их взять, да, оттуда, знаю. Выкопать, сюда пересадить, все. Полностью вот так, подсюда. Ты же бачишь, что оно залезло на, тут же у нас отмостка. На вот сюда вот. Все тут краюшка. Вот. Вот краюшка. Это ж надо все... И якусь надо чи... Травеником, чик-чик-чик. Якусь надо чи доску поставити, чи що, щоб воно ж сюди не запливало. У нас куча шифера. Ну, можна шифер. Шифер безхозний стоїть. Ну, це можемо завтра зайнятися, взяти шифер. Отак шифер акуратно, а отут поставимо от ці цвіти і все. Якщо Коля завтра нам наріже шифер, ми можемо вставити з тобою і посадити цвіточки. Все. Ми йому не будемо говорити, що йому треба завтра нарізати шифер. Ми його завтра перед фактом поставимо. Ну, так все. Ось оцей шифер можна. Скільки ж шифера у нас? А дофіга і трохи. Доски усе якісь теж десь. Можна. Ой, тут ніфіга не видно. Ніфіга не видно. Коротше, щось ми робимо, щось убираємось, щось перекладаємо з місця на місце. Да, нянечка? Чуріча там теж є. Така пісня класна. Пиши. Можна працювати і танцювати. Працювати і танцювати, да. Ой, блін, я не бачу ніфіга. О, публіка! Красота тут у нас. Все світиться, така гарнюня, взагалі. Супер просто.